Їжу можна порівняти із безкрайнім всесвітом. І йдеться не лише про різноманіття інгредієнтів, страв та палітри смакових вражень, а про те, наскільки потужний вплив кулінарна культура має на всі сфери людського буття. Сьогодні ми провели час із однодумцями, ми ознайомилися з тим, які мають бути продукти на столі, чи потрібно витрачати багато часу на приготування, і все ж таки спільний висновок – головне за столом – це комунікація, це атмосфера. А приготування їжі, частування – це нагода проявити себе, продемонструвати свої таланти господаря, подружитися, пізнати краще один одного. Ми вважаємо, що гостинність – це творчість, а їжа має вплив на лібідо, стосунки, безпеку, продуктивність, комунікацію, енергетику і формує світогляд та імідж кожного індивіда. Психологія харчування – тема, котру вивчають у всьому світі. Ми пропонуємо цю книгу «Нотатник про комунікацію» як одна із думок, де на першому місці – це атмосфера, гарний настрій і комунікація за столом. Отже, мандруємо книгою і світом безкрайнього всесвіту, смачного і цікавого спілкування. Продовжуючи тему нотатника «Їжа як комунікація», висновок такий. Пригощайте смачно, бо голод – це агресія. Правда в тому, що ми повинні регулярно переривати будь-яку справу, навіть найулюбленішу, щоб перекусити. Людина регулярно зосереджує увагу на продуктах харчування. І це відволікання гідне найбільшої, найпильнішої, найделікатнішої уваги. У книзі «Нотатнику «Їжа як комунікація» ми розглядаємо кухню і застілля як платформу для спілкування. Насолоджуйтесь, бережіть себе, смакуйте!